Наразі ми маємо унікальну книгу, одну з найдавніших закарпатських Євангелій, Королевські Євангелії 1401 року, яка виготовлена і переписана Станіславом Граматиком у селі Королево, і яка є наразі найціннішою в тому плані, що вона є датована, тому що багато є книг і Мукачівський псалтир, і інших цікавих рукописів середньовіччя, але вони не мають чіткої встановленої дати і не мають авторства. Королевське Євангеліє якраз зазначає авторство, місце написання і дату написання, і авторство Станіслава Граматика, якого я ще не назвала. В чому унікальність цієї книжки? Ну, мабуть, в тому, що, по-перше, її історична давність, так, це є 617 років. Унікальність в тому, що вона дожила до сьогоднішніх днів. І унікальність в тому, що вона написана на той час надзвичайно рідкісному матеріалі папері. Тому що, як ми знаємо, панівним початок 14 століття, це кінець 14-го, початок 15 століття, матеріал для виготовлення книг був пергамент. Тут ми бачимо такий прогрес. На той час книга наша написана на папері. Ну, як дослідники говорять, встановлено вже за філігранями, за марками виготовлення паперу, що, скоріш за все, це є італійський папір, італійського виробника, завезений з західних земель на територію Закарпаття тодішнього історичного і переписаний саме на такому папері, ганчір'яний папір, він називається, ручного черпання. Ми, в принципі, знаємо долю від 51-го року, коли ігумен Мукачівського монастиря Василій Пронін знайшов цю книжку серед багато інших книг бібліотеки Мукачівського монастиря, яка не була ніде зазначена в картотеці бібліотеки. І він, власне, перший дослідник цієї пам'ятки, він описав її, всі дані філологічні, палеографічні на той час. І, в принципі, ця книга після десь в 70-х роках вона попадає у наш Закарпатський краєзнавчий музей, і дотепер вона знаходиться там у фондах, вона зберігається. Вона є в дуже поганому стані, тому що в свій час, як ще описував Василій Пронін, вона вже була на той час дуже знищена, десь вона замокла, багато тексту, велика кількість тексту втрачена, але частина є ще збережена, і, в принципі, є такі думки, що її можна гарно реставрувати на сучасному обладнанні, в сучасних таких умовах, майстернях, які є при наших, скажімо, чи бібліотека Стефаника у Львові, чи реставраційний центр Академії наук України. Є такі центри, де, в принципі, цю книжку можна привести до ладу. Найперші розробки вже факсимільного видання, власне, треба сказати про передумови, які були, які дали поштовх, так, до того, щоб зробити факсимільне видання. У 2011 році була організована конференція, науково-практична конференція в місті Виноградів, тодішньою райрадою Виноградова зініційована. Це була 615-та річниця пам'ятки, де було запрошено дуже багато науковців з України, з-за кордону. Конференція відбулася, на якій була прийнята резолюція відновити цю пам'ятку хоча б в якомусь електронному варіанті для того, щоб можна було продовжувати подальші дослідження, оскільки пам'ятка ще дуже мало досліджена.